У нас в студії вже є перші гості в моєму блоці. Це Денис Блощинський, музикант, громадський активіст та Олекса Ман, художник. Доброго дня вам. Скажіть, будь ласка, чи встигли ви вже проголосувати? Я, к сожалению, нет, во второй половине дня, потому что я позвонил родителям, там большой очереди, и поэтому решил так успеть еще к вам заехать, после этого уже поеду голосовать. Я ще теж не встиг, тим більше, що я тільки зараз визначився, за кого я буду голосувати, вже остаточно. Після вас якраз поїду і проголосую. Ви в студії громадського вже визначилися? Ні, я просто роздумував там на цю тему дуже довго, так що класно, що я зранку не пішов голосувати, а зараз вже можна було б це зробити. Скажіть, будь ласка, от у вас обох якось змінилося взагалі ставлення до виборів, до того, що треба волевиявлятися, голосувати? Раніше ви завжди ходили на вибори, тобто, чи все-таки були такі думки? Тому що ну, люди творчі, вони дуже часто ігнорують насправді виборчий процес. Я взагалі не ходив на вибори останній час. Зараз, ну, звісно, що змінилось. Після цих всіх подій соціальних, які відбувалися останній час, то я взагалі вважаю, що треба мені піднятися і піти голосувати. Це треба робити вже. Хоча, звичайно, мені не хочеться цього робити, і, ну, і по старінці, отак от по інерції, дійсно, от якось, ну, у мене, ну, якась така відраза до цих всіх процедур, ну, існує, але все одно я піду і проголосую, і все це зроблю. Ну, я голосував завжди, з перших, як тільки отримав паспорт. Не голосував єдиний раз на передпоследніх виборах, коли немножко так обезверился в том, что происходит вокруг. А на эти выборы у меня мое сознание гражданское эволюционировало. У меня появилась даже, наверное, такая некая концепция того, что значит выборы для нашей страны. А, и поэтому я с этих пор как бы абсолютно вообще, ну, меняю свое отношение к этому и стараюсь распространять это на окружающих людей. Потому что я считаю, что это как можно сравнить с организмом живым, да? Нашу страну, когда ее атакует определенный вирус, и количество антител, которые могут сопротивляться, оно в разных частях организма разное. Да? И вот приезжаешь в одну область Украины, ощущаешь определенную атмосферу, определенное состояние этого органа, этой части тела. Приезжаешь в другую, получаешь другую картину. И выборы – это как такая возможность сделать глобальную инъекцию этому организму, да? Немножко уравнять фон. Немножко убрать какие-то негативные последствия, дать возможность антителам прорасти. Да? И речь идет об антителах самоидентификации нации. Вот поэтому я считаю, что то, что есть возможность сделать сегодня у большинства людей в нашей стране, это очень круто, и этим нужно обязательно воспользоваться. Як ви думаєте, наскільки от вибори і те, що в нас буде обраний президент, наскільки вони все ж таки допоможуть цій ситуації, тобто виведуть Україну з кризової такої ситуації? І наскільки, чи все ж таки це нічого не дасть, Путін все одно буде атакувати Україну на якихось фронтах там на сході? Ну, я уверен, что это не та ситуация, которая решается в клу-выклу, да, и выборы – это не та кнопка, которая успокоит и нейтрализует все происходящее. Я уверен, что это процесс, который будет в течение некоего времени, там, полгода, год идти. Я очень надеюсь, что на спад. Но очень главное не то, что выборы дадут стране напрямую, а то, что они дадут каждому из нас, кто принял в них участие. А мы, уже обогатившись на вот это состояние души, уже каждый из нас сможет уже дальше принести что-то своей стране на своих местах. Именно вот такой вот процесс, то есть через вот такое звено. Олексій, як ви вважаєте, що вибори дадуть Україні? Ну, по-перше, ну, мені здається, що дійсно з приводу Путіна, да, він буде атакувати і буде продовжуватися цим вся ціка летнеча, зважаючи на вибори, але все одно нам, ну, в контексті того, що президент уже зараз не є настільки людиною, яка 100% вирішує все в країні. Це дійсно представник офіційний, легітимний буде українського народу, який буде представляти і зовнішню політику. І нам дійсно не потрібна ця ось посада в даний момент. І мені здається, що це все одно зараз довготривалий дійсно буде процес протистояння з Росією. Потрібна легітимна влада, потрібний президент, потрібно переобрати Верховну Раду, все це потрібно зробити якомога пошвидше. Єдине, що всі ці кандидати в президенти, да, ну, більшості своєї, які зараз, з яких ми можемо обирати, це, ну, натурально просто відрижка переважно попереднього всього процесу, попередньої влади.
дуже мало нових облич, і мені здається, що дійсно зараз на вході в якусь таку от велику політику, де ну, сидить якийсь такий підстаркуватий вахтер, можливо, якийсь відставний мент, який не пускає якісь свіжі обличчя, які викликали б хоча б, ну, бодай, там, більш-менш симпатію якусь, хоча б 50 на 50. І переважно це люди, які ну, були замазані в багатьох процесах, ну, і за них не хотілося б ну, віддавати свої голоси. Але зараз от ми поставлені перед фактом, що дійсно от ми мусимо це обрати. Ось. Мені хочеться, щоб ця ситуація помінялась, і, можливо, там наступні вибори вже будуть ну, більш продуктивними для мене саме, от як для громадянина, який захоче віддавати свій голос. Ось. З приводу ну, зовнішньої агресії, ну, це видно, що це готувалося дійсно не вчора, не позавчора, це довготривалий процес був. Зараз ми маємо післяреволюційну достатньо таку слабку владу, да, яка отримала багато дуже проблем, окрім корупції, величезну якусь там агентурну мережу, яка працює там в армії, в СБУ, в міліції, в всіх силових структурах, і вони стикаються з цими проблемами кожен день. І те, що зараз робиться, ну, це дійсно важкий процес. І мені здається, все-таки, що вибір президента, він цей процес трошки стабілізує для нас, як для громадян, для всіх. Я просто моніторю тут громадянську мережу «Опору», буде в нас тут представник від «Опори», постійно ми стараємося запрошувати експертів, спостерігачів, щоб вони нам давали оперативні дані. От по Волині вони кажуть, що на одній із виборчих дільниць зіпсували кілька десят бюлетенів, а Комітет виборців України передає, що от в Вінниці вже явка по Вінницькій області приблизно 23% на цю годину, і також в Івано-Франківській області близько 25. Ось так, голосують люди дуже активно, кажуть, що по всій Україні спостерігаються величезні черги, люди стоять вже з самого ранку, що досі не проголосували. Звичайно, винятки – це Донецька, Луганська область, де практично неможливо голосувати. Ми спілкуємося з Денисом Дощицьким і Олексою Іманом. Я хотіла вас питати, от дуже багато от зараз є якихось соціальних роликів, в яких знялися громадські діячі, так письменники, художники, де вони закликають людей голосувати. Ми також закликаємо наших глядачів іти все-таки і голосувати, і що це от відповідальність наша прийти проголосувати, вибрати майбутнє. Але мені видається, що цієї відповідальності недостатньо. Що ви особисто двоє готові робити далі і будете робити далі, щоб от, не знаю, там, як завжди кажуть, цей голос Майдану, так, чи те, за що стояли люди, за що гинули люди, щоб це не зіпсували політики і майбутній президент, майбутня влада. Ну, что касается меня, то есть ряд инициатив, которые мне очень важны для меня, и я готов за них стоять, предпринимать какие-то там действия, организовываться, выходить, там, собирать единомышленников, то, в принципе, чем я и занимался это время, и 25 мая для меня не является каким-то рубиконом, который там это отрубит. Наоборот, это как бы точка старта, потому что даст возможность немножко переосмыслить все, да, и уже с другими акцентами это все прийти. Это смена глубокая на уровне среднего менеджмента всех структур, которые имеют коррупционную составляющую активную. От Министерства образования до Министерства обороны, от каких-то комитетов, которые имеют отношение к экономическому развитию нашей страны, до силовых структур. И по роду деятельности, по поводу, я не, как бы не только занимаюсь музыкой, но много участвую в большом количестве проектов в рекламе, в маркетинге, поэтому пересекаюсь с большим количеством ну, людей, которые работают да, на этих структурах. Я понимаю, что ничего не поменялось. И как бы верхушка ушла, средняя составляющая осталась та же. И работы в этом направлении очень много. Мало того, начинают на волне революционной вылезать те люди, кто 3-4-5 лет назад попрятались, ушли, их подмяли под себя там, более сильное там, и так далее. И все это ну, настолько плохо пахнет, что если не дать этому хороший, качественный гражданский контроль, то это абсолютно
нивелирует все достижения Майдана, которые были до этого. Поэтому, на самом деле, работа только начинается в этом плане. И социальная ответственность, ну, она начинается с каждого из нас, но не заканчивается на каждом из нас. То есть есть возможность у каждого из нас продлить и направить то внутреннее ожидание, ту внутреннюю силу, которую он получил за это время, да, и изменил себя на окружающее, и в том числе на тех людей, кто еще к этому не успели прийти. Поэтому впереди работы очень много. Ви, Олексій. Ну, просто зараз дійсно такий відбувся за, от, в контексті останніх подій феномен, що українці навчились самоорганізовуватись. І зараз, коли от, всі пережили ці всі події, мені здається, що трошки є такий маленький момент послаблення цього контролю, да, зараз за владою і за тим, що відбувається, а розслабляти взагалі неможливо зараз, не можна. Це робити, і треба дійсно розуміти, що треба це все контролювати, кожен на своєму рівні, організовуючись якісь групи, громадські об'єднання, контролювати, щоб ці люди, які зараз знаходяться, які обираються, які там команди, яких прийдуть, вони розуміли, що треба зробити все, щоб не було оцеї ось другої хвилі, яка їх змете повністю, насправді. Тому що, ну, от є такі дійсно прогнози, і це просто спостерігається в повітрі, да, вітаю, що буде друга хвиля революції, яка змете взагалі цей ось старий ось скорумпований просто лад, який вони хочуть залишити зараз. Тому що, ну, ці люди, які зараз знаходяться при владі, вони не готові для того, щоб розбудовувати державу демократично. Вони всі переважно якісь бариги, які займалися барижництвом, і вони зараз потрапили в такі умови, там, скажімо, ведення війни з сусідньою підготовленою дуже державою, яка анексувала території. Вони до цього не готові. Вони знають, як піліть там, як красти казну, там робити якісь схеми і так далі. І от громадянське суспільство має розуміти, що вона їх має дійсно тотально контролювати, кожен крок. Тому що вони там під шумок щось можуть там собі завжди мутити. І коли буде тотальний громадський контроль, це буде все важче і важче робити. До цього треба прагнути, до цього треба йти, щоб побудувати от таку систему прозору комунікації громадян з владою, да, без всяких різних перепонів, щоб вони не могли щось таємно робити. Ну, я вот не знаю, я на самом деле мечтал бы еще сделать так, чтобы вдолбить в голову нашим политикам то, что выборы президента, они должны начинаться 26 мая следующего, 6-го президента. А выборы парламента должны начинаться не за 3 месяца, а где-то приблизительно в это же время, чтобы человек, который готовится на эту должность, который берет на себя эти там, обязанности, да, он к этому шел многие годы, и мы видели его путь. И, в принципе, так касается каждого абсолютно политика, новой генерации. И чтобы мы не предъявили людям, которые себя называют политиками, в очень короткий и ограниченный срок, эти ожидания, они не успеют быть подтвержденными либо опровергнутыми, потому что нужно смотреть на развитие, да, событий. Поэтому партии должны формироваться сейчас здесь, движения должны формироваться сейчас здесь и вместе с нами проходить этот путь год, два, три и так далее. Нам повідомляют спостерігачі про порушення в Солом'янському районі. Також повідомляють глядачі про мені тут на мобільний телефон про те, що тітушки нищать інформацію про кандидатів на вулиці Прирічній, 19. Група молодиків за сприяння одного з кандидатів напала на активістів штабу оборони Києва, які проводять захист недопущення фальсифікації, і знищила інформаційні стенди. Ну, це такі незначні, я б сказала, порушення, але от бачите, теж є. Тим часом в Донецьку зараз проходить мітинг так званої Донецької Народної Республіки, сепаратистів. Так, вони вже встигли пройтися ходою. І от нам говорять зараз новості Донбасу, також передають, що в Донецькій області на виборах президента України вже проголосували більше 25 тисяч чоловік. Це, звичайно, взагалі невелика цифра, але як для Донеччини зараз, те, що відбувається там зараз, де дуже багато дільниць не відкрилося, відкрилось тільки приблизно третина дільниць, це все-таки якась цифра. І на Дніпропетровщині нам кажуть, що відкрилися всі дільниці повністю і працюють в нормальному режимі. В Чернівцях передають глядачі, що на одній із дільниць вже половина урн заповнена, все нормально. І тут глядачі запитують, чому у виборчих бюлетенях присутні кандидати, які зняли свою кандидатуру, Симоненко, Шкіряк, і чому напроти їх прізвищ не стоїть позначка, що кандидат вибув. Як будуть рахуватися ці бюлетені? Я думаю, що просто
а ті, хто будуть голосувати за кандидатів, будуть вважатися зіпсованими. Я думаю, що в нас буде представник громадянської мережі «Опора», він нам точніше пояснить, чи я не помиляюся, але думаю, що саме так і буде. Пояснюю, просто вони не встигли вчасно подати заявку про те, що вони вибувають з виборчого процесу, бюлетені не друкували і не вдалося позначити, що вони вибули. Не вистачило просто часу. Так буває. А в нас в студії Олекса Ман і Денис Блочинський. Я вас хочу запитати, може таке не зовсім стосовно виборів, а про творчість. Взагалі, наскільки от всі ці події, не знаю, надихають на творчість? Я бачу, що купа музики з'являється, якоїсь фільми знімають документальні, от режисери. І взагалі зараз таке сплеск українського кіно. Навіть в Каннах виграв одну з нагород, здобув Мирослав Слабошпицький з його фільмом «Плем'я». Ви, от, наприклад, Олексію, вас надихає на творчість ці процеси, які зараз відбуваються, і може у вас є якась серія нових робіт в голові задумана? Ну, я, коли були події там, на Майдані, я взагалі нічого не робив, тому що я провів їх на вулиці фактично, і мені якось не хотілося, точніше, не те, що не хотілося, я просто не міг нічого робити. Потім я трошки від цього всього відійшов, переварив. І я взагалі не така людина, яка по гарячим слідам там пече пірашки, скажімо так. Зараз я роблю проєкт під назвою «Нове середньовіччя», тому що мені здається, що українська оця революція, вона пройшла взагалі якусь таку дуже дивну еволюцію від палеоліта до якихось сучасних, дуже прогресивних технологій, буквально там за 3-4 місяці. Тобто ми проробили якийсь шлях, який, наприклад, Європа проробляла на протязі тисячоліть. У нас це дуже так стиснуто відбулось. І я от якраз на цю тему і рефлексую зараз більше. Тому що мені цікаво якраз з цієї точки зору подивитись на ці всі події. Це не документальний якийсь проєкт, це достатньо метафізичні речі, в цій галузі, в якій я і завжди працював, але от у мене таке перетравлення процесів відбулося всіх. У мене десь така ж історія, є хороше враження, коли говорять пушки, музи мовчать. Звісно, люди, творчі люди, які черпають своє вдохновлення з окружаючої життя, є певний уровень вот этих пиков эмоциональных нагрузок, которые психика не может так выдерживать, просто сразу же выдавая там какой-то результат. Поэтому нужно время для переосмысления и так далее. Но, как и многие, в принципе, в нашей стране, есть такое понятие предчувствие грозы, да, когда перед тем, как что-то происходит, сгущается и атмосфера, и эмоции, и электричество в воздухе носится. Я знаю нескольких коллег по цеху, которые выпустили альбомы, либо там написали песни в период весной, летом, перед этим процессом, и на удивление они оказались созвучным тому, что происходило в государстве. И у меня где-то такая же схожая ситуация была. Мы начали работу над альбомом летом прошлого года и приостановили ее на время событий. И те песни, которые туда вошли, это песни последних полутора лет. И они как раз пропитаны абсолютно этими энергиями, эмоциями. И на несколько песен невозможно поверить в то, что они написаны были до событий, а не во время. Соответственно, влияние очень там серьезное, и те вещи, которые появляются новые, уже в плане там переосмысления происходящих событий, они, конечно же, стоят немножко отдельно, и там мы даже не знаем, что с этим делать, потому что они немножко выбиваются из общего фона творчества, да, нашего, и, скорее всего, мы сделаем отдельный какой-то проект, связанный с этим, потому что там есть много песен, в которых и украинский, и русский язык в одной песне, а украиноязычная абсолютно полностью по-другому ориентирована на другие ценностные какие-то вещи. И там несколько вещей, которые посвящены непосредственно событиям, которые происходили. Дякую вам, дякую, що знайшли час прийти до нас в студію. Наші гості ще не голосували, тому ми їх відпускаємо, тому що великі черги на дільницях.